обласного бюджету без врахування транспортів склав 2 мільярди 460 мільйонів гривень, що на 63 мільйона гривень, 2,5% менше планових показників, та на 141 мільйон або на 5,5% менше, ніж в попередньому році. До загального фонду обласного бюджету без врахування транспортів надійшло 2 мільярди 248 мільйонів гривень, що на 86 мільйонів гривень або майже на 4% менше планових показників, та на 98 мільйонів гривень і 4% менше, ніж за 2019 рік. Фактичні надходження податку на доходи фізичних осіб склали 1 мільярд 476 мільйонів гривень, що на 67 мільйонів гривень або на 4% менше планових показників. Порівняно з надходженнями 2019 року надійшло на 70 мільйонів гривень або на 5% менше. Податку на прибуток надійшло 316 мільйонів гривень, що на 10 мільйонів більше планових показників. Рентної плати за користування надрами до обласного бюджету зараховано в загальній сумі 368 мільйонів гривень. З них рентної плати за користування надрами для видобування нафти, природного газу, газового конденсату надійшло 180 мільйонів гривень. Надходження плати за надання адміністративних послуг склали 36 мільйонів гривень. Це на 5 мільйонів або на 17% більше планових показників. До спеціального фонду без врахування транспортів надійшло 211 мільйонів гривень, що на 43 мільйона гривень або майже на 17% менше 2019 року. Екологічний податок надійшов в загальній сумі 62 мільйони гривень, це склало 98% до планових показників. Порівняно з 2019 роком надійшло менше на 2 мільйона або на 3%. На невиконання планових показників вплинула загальна ситуація, це зниження росту надходження податку на доходи фізичних осіб та значне зниження надходження рентної плати за користування надрами для видобування нафти, природного газу та газового конденсату.